Моя форма. 55-річний Василь Шевчук готується до встановлення рекорду Тернополя. Готувався пару тижнів, а взагалі-то 25 років готуюся кожен день, тому що займаюся зимовим плаванням. Кожен день плаваю, бігаю. Для чого роблю? Щоб показати людям, що то є здоровий спосіб життя, що зимове плавання може, каже, допомагає в аптеку не ходити, зекономлювати на цьому. Разом із ним бігтимуть троє тернополян, серед них 63-річний Юрій Цікало. Я почув, що є такий забіг. Думаю, підійду, проберусь, просто мені цікаво. Йде свого роду переохолодження організму. Я, наприклад, бігаю дуже багато, я прибігаю в тиждень 100 кілометрів. У мене запасу жиру немає ніякого, ніякої прослойки. Мені простудитися на вітрі – це елементарно. А це, типу, я вважаю, що це як морж. Василь Шевчук вибігає від водно-спортивної бази. Дистанція у 9 кілометрів пролягає через мікрорайон Новий Світ, село Біла, Кутківецький ліс, набережну Юставу. Фінішує за 1 годину 14 хвилин 56 секунд. Емоції. Класно. Ну, добре, що мої ноги ніде, нічого проблем не було. Погода класна, бачите, хоч би що. Ноги так само все дуже. Вручив диплом Василю Шевчуку про встановлення рекорду найшвидше подолання дистанції навколо тернопільського ставу взимку без верхнього одягу в історії Тернополя ініціатор створення книги рекордів міста Леонід Бицюра. Ми вас вітаємо всі ще черговим рекордом. Це вже у нас 33-й рекорд, а у вас вже який рекорд? Це четвертий. Четвертий рекорд. Четвертий рекорд за кар'єру Василя саме в місті Тернополі. Я вас вітаю. Все, дякую. Також разом із Василем Шевчуком бігли члени бігового клубу «Тернопіль» Олександр Гром'як та Зоряна Биндас. Гарно біглося ним разом. Емоції, звичайно, позитивні, тому що з людиною, яка без одягу біжить поряд, а ти в рукавицях, в теплих штанах. Напевно, це дуже складно. Я не уявляю, як можна босом бігти по такому. Це дуже круто. Я б не повторила точно. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.